алейкум, хайрлах шамлар, витаю, и мы продолжаем информационный день на телеканале АТР. Я принимаю эстафету от своих коллег, и следующие 3 часа мы будем говорить о том, о чем молчать нельзя. Говорим о событиях на материковой Украине, на территориях оккупированных нашей страны, а также говорим о визите нашего президента в Соединенные Штаты Америки. Ну что ж, поехали. Зеленський виступив на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Розпочато процедуру імпічменту Трампа. І все через Україну. Окупанти чистять Північно-Кримський канал. Невже готуються до пуску води? Ну что ж, традиционно я рада представить гостей нашей студии. Юрий Ганущак, народный депутат Украины 6-го созыва, а также Владимир Родовиченко, координатор офиса реформ в Киевском региональном отделении Ассоциации городов Украины. Витаю. Нашу с вами беседу мы начнем с такой срочной новости, которая появилась буквально несколько минут назад. Белый дом Соединенных Штатов Америки обнародовал текст телефонного разговора между президентом Соединенных Штатов Америки и президентом нашей страны Владимиром Зеленским. Давайте послушаем, что, собственно, говорится в стенограмме их разговора. Інша справа. Багато говорять про сина Байдена, що Байден зупинив розслідування. І багато хто хоче дізнатись про це. Тому все, що ви можете зробити з генеральним прокурором, було б чудово. Байден став хвалитись, що припинив переслідування. Так що, якщо ви можете подивитись на це, це звучить жахливо для мене. Ну что ж, мы сейчас с вами услышали то, что сказал Дональд Трамп в разговоре с президентом Зеленским. Вы трактуете лично вот этот разговор как давление на нашего президента? Та я взагалі не зрозумів, про що він говорив. Це так, Трамп собі, як кажуть, у нас дитина сплітає, так от Трамп теж щось говорить. Звернувся, є знайомі слова там, генеральний прокурор там і Байден. Все. І що з цього зрозуміти, я, наприклад, не знаю. Може, у них треба знати контекст. Всю розмову, так. Да. Так. Ну, я б ще додав би, що розмова була і умови, які виставляються сьогодні Україні, вони традиційні. Це проведення реформ практично в усіх сферах і боротьба з корупцією. Тому в частині боротьби з корупцією він міг би Трамп прив'язати це, що ось є такий випадок, ви ж зверніть увагу, але президенту, нашому президенту він не повинен зараз звертати на це увагу. В нього зовсім інші завдання. Американці там самі з собою розберуться. Як вони почнуть зараз імпічмент, вони якраз до виборів і його. Ну вот что касается как раз-таки из-за этого телефонного разговора и, собственно, поднялся вопрос об импичменте Дональда Трампа в очередной раз, и его, собственно, подняли уже в Америке Нэнси Пелоси, это спикер Палаты представителей, инициировала импичмент президента США. Давайте послушаем, что она говорит. Цього тижня президент визнав, що просив президента України вдатися до дій, які будуть йому вигідні політично. Дії президента Трампа викривають негідний факт зриву клятви, яку він дав, заступаючи на посаду, і зраду наших національних інтересів, і зради недоторканності наших виборів. Тому сьогодні я оголошую про те, що Палата представників починає офіційне розслідування в рамках процедури імпічменту. Я даю вказівку нашим 6 комітетам приступити до проведення власних розслідувань. Президент має бути притягнутий до відповідальності. Ніхто не є над законом. Ну а вот капитан первого ранга военно-морских сил Соединенных Штатов Америки, уже в отставке, Гарри Табах сказал, что импичмента никакого не будет. Об этом он заявил в эфире телеканала АТР. Давайте послушаем. Но импичмент Трампа не реален, потому что уже это пытались много раз. Импичмент, чтобы объяснить немножко, большинство американцев этого тоже не знает. Импичмент президенту можно сделать только тогда, когда он ставит Конституцию в опасность. Каким образом его разговор с Зеленским ставит эту опасность, непонятно. Даже если бы он попросил что-то Зеленского, вашего президента, скрыть, это другое дело. А он просит открыть. Он просит расследования, и какой-то чиновник мелкий сказал, что он слышал, что он давит
давление было на президента Зеленского от президента Трампа. Ну, все-таки не о процедуре импичмента Трампа я хотела поговорить, а о том, как действительно вот эта история в Соединенных Штатах с импичментом повлияет на нашу с вами страну, которая оказалась в эпицентре событий. Ну, не должно ніяк повлияти. Немає предмету, я з Юрієм Івановичем згоден, немає предмету для розмови в цьому контексті, в цьому напрямі. В нас зовсім інший напрям і зовсім інше завдання. Сьогодні хто президент Сполучених Штатів? Дональд Трамп. Сполучених Штатів Америки. Він сьогодні діючий президент. Вплив його сьогодні величезний на всі відносини в світі, на самі великі країни, в тому числі і на Росію, в тому числі на країни Європейського Союзу. І сьогодні завдання, якимось чином його залучити як президента великої країни до вирішення тих проблем, які сьогодні є в Україні. А в Україні є війна, є агресія, яку треба припинити, повернути території, дати можливість Україні будувати своє майбутнє. Мы об этом поговорим. С нами сейчас на прямой связи Владимир Огрызко, министр иностранных дел Украины в 2007-2009 годах. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Вітаю вас, добрый Да, вечер. витаемо. Что вы думаете по поводу того, что Украина сейчас оказалась в эпицентре событий, в эпицентре будущих выборов Соединенных Штатов Америки? Как вы думаете, как процедура импичмента Трампа повлияет на нашу страну? Ну, про імпічмент. Я згоден з вашими колегами, що, скоріш за все, він не відбудеться з однієї простої причини. Як ви знаєте, для того, щоб це сталося, потрібно мати рішення як Палати представників, так і Сенату. В Сенаті станом на сьогодні, як ви знаєте, більшість мають республіканці. Я дуже сумніваюся, що вони всі разом проголосують проти свого власного лідера. Це було б надто небезпечно для стабільності самих Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це не є реальним. Відносно участі України у цих процесах, то я думаю, нам треба виходити з тої істини. Ми матимемо чудові відносини з Сполученими Штатами Америки лише в тому випадку, коли Україну будуть підтримувати і республіканці, і демократи. І це буде відбуватися і в Сенаті, і в Конгресі. От тоді у нас буде справді найкраща перспектива. Тому нашою головною метою зараз має бути не те, щоб у якийсь спосіб впливати чи якимось чином робити певні кроки, які б могли б повпливати на хід передвиборчої кампанії, а навпаки зробити все, щоб такого навіть уявного чи умовного втручання не было. Спасибо большое. Владимир Огрызко, министр иностранных дел Украины в 2007-2009 годах, был с нами на прямой связи по телефону. А сейчас я хотела бы подключить также к нашей беседе Андрея Пянтковского из Соединенных Штатов Америки. Андрей, здравствуйте. Добрый день. Андрей, ну что ж, уже опубликовали стенограмму разговоров президента США Дональда Трампа с президентом Владимиром Зеленским. Читали ли вы ее и что вы думаете по поводу этой стенограммы? Видите ли вы там какое-то давление со стороны Трампа на Зеленского? Да, конечно, я прочел. Давление, этот текст очень неприятен для Трампа. Он лобовым способом там давит на Зеленского, ну, нарушая явно совершенно американское законодательство. Он требует у лидера иностранного государства компромат на своего противника основного на выборах. Первая реакция всех демократов, что... Андрей, а можно уточнить, вы действительно вот те слова, что касается Джо Байдена и Хантера Байдена, его сына, в этой стенограмме трактуете как давление на Зеленского, правильно я вас понимаю? Я не трактую, я слова расследовать преступную деятельность, horrible
ужасную деятельность Байдена и его сына в Украине. Вот что он требует от Зеленского. Ну, что касается Зеленского, он довольно в тяжелом положении в таком разговоре. Я, как известно, не являюсь его большим поклонником, но, на мой взгляд, ничего предосудительного с его стороны не было. Один его ответ был довольно удачным. Он сказал, что мы, конечно, рассмотрим, но хорошо бы, если вы прислали дополнительно материал. А второй не очень. Он жаловался, что сейчас мы только что пришли в власти, еще старый прокурор, а вот когда в сентябре прокурор будет моим человеком, это его дословные слова, да, тогда мы можем как бы вернуться к этому вопросу. Андрей, как вы думаете, импичменту Трампа все-таки быть или нет? Он будет объявлен Палатой представителей, но для того, чтобы его отстранить от офиса, необходимо 2/3 в Сенате. 2/3 в Сенате демократы не получат. Но первая реакция республиканцев сейчас, она достаточно смущенная. Они пытаются оправдать Трампа, что это мелочи. Нельзя человека увольнять за один телефонный разговор. Но голосовать за импичмент в Сенате они не будут. Андрей, а как вы считаете, действительно ли демократы вот эту стенограмму разговоров Трампа и Зеленского теперь будут вот трактовать действительно как давление и на этом давить на импичмент? Я думаю, что это будет только одним пунктом в резолюции об импичменте, которую примет Палата представителей. Они туда включат и несколько пунктов из расследования Мюллера. Спасибо большое. Андрей Пиантковский из США включался к нам. Спасибо. И действительно, как вы считаете, вот мы только что слушали Владимира Огрызка в том числе, он сказал, что самая идеальная ситуация для Украины – это быть хорошими и для демократов, и для республиканцев. Так это реально вот в нынешніх условиях? Саме ідеальне – це бути завжди на слуху. Нам потрібно діяти як Ізраїль. Неважно, як про тебе говорять, головне, щоб говорили. І це тоді, піар теж піар. Це тоді дійсно привертає увагу до України як країна, солідна країна, якщо вона в епіцентрі таких скандалів. Але я хочу звернути увагу, чому Україна, а не будь-яка інша, тому що Трамп на своєму житті наговорив дуже багато чого. І отут питання, кому це вигідно? Вигідно тільки Росії. Пам'ятаєте Кучма із кольчугами? Тобто ніяких кольчуг не було, а осад лишився. І в НАТО нас не прийняли. І тому треба дуже чітко дивитися, а хто ж оці клерки, які витягнули окремі деталі із розмови. Чому б якось так не зачистити цих клерків і спитатися, чому вони звернули увагу на розмову, яка, на мій погляд, є абсолютно такою нейтральною. Так, а ви там Трамп каже, хлопці, наведіть порядок у себе з корупцією. У вас там багато чого робиться, і генеральний прокурор не звертає на це увагу. І туди засовує слово Байден. До речі, не в контексті. Тобто я дивлюся зараз абсолютно неупередженими очима. Якщо хтось дивиться іншими очима, значить він має своїх покровителів по той бік океану. Я погодився із Юрієм Івановичем. Тільки додав би одненьке, дуже коротко, про те, що у Володимира Олександровича проколів не було. Не було проколів в цій розмові, не було. Президент Америки звертає увагу на те, що Україна повинна продовжити боротьбу з корупцією. Є такий випадок, розглянь, будь ласка, і він каже, що боротьба активно розпочнеться тоді, коли буде заміна прокурора. Це абсолютно все нормально. І ніякого далі відношення... Це нормально, а от в Америці... В Америці вибори. Тому саме головне, президенту на це не звертати увагу, робити свою справу. А наш президент робить свою роботу і виступив на Генеральній асамблеї організації. Це не наше питання. Ні, це наше питання. Це наше питання, тому що тут допомога Україні на кону стоїть. Безусловно. І отут треба розуміти дуже чітко, якщо зривається ця допомога, то бенефіціаром є тільки Росія.
Давайте послушаем все-таки заявление, выступление нашего президента с трибуны Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций и вернемся к предмету нашей дискуссии. Безумовно, ми не ставимо під сумнів авторитет міжнародних інституцій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, але слід визнати, що механізм є небездоганним. Вони починають давати збій, ці механізми, а отже, потребують оновлення. Ну что ж, вам понравилось выступление президента? Мені так, і початок з філософії дуже класний. Звісно, що я б своє ще додав би, я б іще посилив би, що ми повинні всі це пам'ятати і користуватися тим, що ми ще, крім того, що здали ядерну зброю, ми в 2000 році провели дострокову зупинку блоків Чорнобильської атомної електростанції. Відповідно до меморандуму з країнами Великої Сімки. 3 мільйонника ми зупинили заради домовленості, заради безпеки світу. Це атомні блоки. Тому і це наша добра воля України. А де відповідь? Де Будапештський меморандум? Де зобов'язання? Що зроблено? Да, а вот вас не смутило то, что зал был полупустой? Не свидетельствует ли это о том, что тема Украины неинтересна? Ні, так у них, в принципі, завжди і є. Тобто на таких форумах немає переповнених залів. Це абсолютно нормально. Знаете, вот когда вчера Трамп выступал, там зал был полный, и даже люди стояли на ногах. Да, слухайте, я ще раз кажу, практика якраз, це людей немає, напівпорожні зали. Це не є ключовий виступ. Це виступ один із 100, які там ідуть. А Трамп пішов в числі перших. А першого завжди чекають. А виступ Зеленського – це дуже прозорий такий натяк на те, що структуру і порядок прийняття рішень в ООН треба міняти. Тому що наявність постійних членів – це вже не нерівність. Це вже нерівність, і фактично зупинити конфлікт за участю одного з них неможливо. І ми маємо це саме з Росією. Що би ви не приймали, які би ви там рішення не приймали, Росія буде накладати вето, и фактично Украина будет залишатися сам на сам. Ну, это уже вопрос реформирования организации Объединенных Наций. Це сказав Зеленський. Це Зеленський сказав. Дуже багато років вони самі про це говорять, про те, що ООН потрібно реформувати. І Трамп сам про це говорив. Але просто так. Але не в цьому справа, скільки в залі було. Це слухав весь світ. І це дуже корисно. Пропагандистам Кремля удалось взять комментарий у президента Зеленского в Нью-Йорке. Вот давайте послушаем, как ответил им наш президент. Скажіть, пожалуйста, давив ли на вас Трамп в розговорі про Джона Байдена? З приводу того, на мене ніхто не може тиснути, тому що я президент незалежної країни. На мене тиснути може, до речі, тільки одна людина. На мене тиснути може тільки мій син, якому 6 років. Ну, вот так ответил президент Украины. Да, послав по повній програмі, причому так прозоро. Натякнув, що хто ти такий взагалі? І зразу кому вигідно ми бачимо. Кому вигідно. Причому він підкреслив, що молоде покоління – це єдине, яке реально може тиснути на те, яке приймає зараз рішення. Выступая с трибуны Организации Объединенных Наций, президент Франции Эммануэль Макрон заявил, что Украина и Россия идут навстречу к миру. Вот давайте послушаем Макрона. Президент Зеленський почав робити перші кроки до миру, а президент Путін зміг на них відповісти. В останні тижні вдалося досягти прогресу. Ми знаємо, що має стати наступним кроком. У нас є Мінські угоди. Ми маємо відбудувати мир. І в наступні тижні відбудеться саміт у нормандському форматі з приводу врегулювання конфлікту на сході України. Ну, а также будущую встречу в нормандском формате обсудил президент Украины Владимир Зеленский с канцлером Германии Ангелой Меркель. Давайте послушаем, что там говорится.
Володимир Зеленський поінформував Ангелу Меркель про безпекову ситуацію на сході України, а також про зусилля української сторони з відновлення зруйнованого мосту поблизу станиці Луганської. Зі свого боку, федеральний канцлер Німеччини наголосила на незмінності підтримки з боку ФРН зусиль України, спрямованих на встановлення миру на сході країни, а також відзначила важливість ретельної підготовки зустрічі в нормандському форматі. Ну что ж, как вы думаете, когда действительно может состояться встреча в нормандском формате 4 лидеров? Результативно? Результативно тільки тоді, коли наші ракети будуть долітати до Москви. Ах, вот. Це єдине, що може стримати Путіна. А який сенс йому завершувати війну? Немає сенсу. То есть вы не видите... Росія завжди вирішувала свої внутрішні проблеми зовнішніми факторами. Тобто, воюючи десь зовні, вона таким чином створює образ блокади з усіх сторін, ворогів з усіх сторін. А тут на тобі маєш, війна закінчилася і Росія, піджавши хвіст, відповзла. А вы думаете, Украина в состоянии вести наступательную войну? Україна в стані зробити свою економіку і внутрішні реформи зробити так, щоб вона перестала бути спокусливою для Росії. Тому що для Росії головне завдання – це відновити Радянський Союз. Ви зверніть увагу, в Грузії, в Молдові конфлікт був заморожений, повністю заморожений. Тобто Росія пішла на те, що визнала ці республіки і так далі. І таким чином, фактично, вона зупинила цей конфлікт. В Україні вона не зацікавлена в зупинці конфлікту. Чому? Тому що зупинка конфлікту для Росії означає реально, що це вже чужа країна. А вся пропаганда Росії полягає в тому, що тут хунта своїх братів там і так далі, єдинокровних і так далі. Тобто тільки чуть-чуть. Ще поднажать, українці здадуться, і от тоді ми відновимо Радянський Союз. А ви теж не вірите в результативність зустрічі в нормандському форматі? Я вірю в результативність і, до речі, у президента нашого є повний шанс через саме цей формат шукати якісь конкретні дії. Ніхто ж сьогодні ніяких формул немає. Ніхто в світі, і навіть Господь Бог, хай мене пробачає, не знає, яким чином завершити це. Але я переконаний, сьогодні Путіну вигідно вийти, почати виходити із цієї війни, із цієї агресії, із цього конфлікту. Яким чином? Ми не знаємо, що він там думає, але вигідно. Чому? Сам російський народ, молодь, молоде покоління загнано в глухий кут. На них дивляться в більшій частині світу зовсім іншими очима. Він хоче вийти з цього конфлікту. Європейці хочуть вийти, тому що там є бізнес, там є ринок збуту товарів. Але одна умова, чому так, от для того, щоб ціни України не було, я переконаний в тому, що і ця зустріч, якби президент використав її, що нормандський формат, але за участю президента Сполучених Штатів Америки. І можна було б зрушити з цього місця цей величезний історичний камінь тяготіння до нещастя і до всього, до катастрофи. Якимось чином. Я вірю, і це можна зробити, і не дай Боже, щоб це вийшло. О расширении нормандского формата действительно уже говорят, а я все-таки хочу, успеть с вами еще обсудить тему наших оккупированных территорий, и вот сегодня появилась такая новость, что оккупанты в Крыму готовятся к подаче воды с материка. Об этом сообщает заместитель командира гражданского формирования «Аскер» Эвелина Арифова. Давайте послушаем, что она написала на своей странице в Facebook. Не хочу розводити паніку, але констатую факт, що зараз окупанти в Криму вичищають канал. Вже тиждень спалюють камиш в каналі. За словами місцевої так званої влади, вони готуються до подачі води в Крим навесні.
Ну а вот вице-президент Всемирного конгресса крымских татар Ленур Ислямов говорит, что если даже Киев пустит воду в оккупированный Крым, то это может завершиться реальной катастрофой. Давайте послушаем. Северокрымский канал при Украине, в Крыму, он уже был такой недееспособный, так как он терял 30% воды. При сегодняшних реалиях, даже если так получится, что попытаются все-таки давать воду в Крым материковые украинцы, на что, естественно, мы тоже будем очень возражать по поводу всего, то это невозможно, потому что канал разрушится. Не дай бог, там мы дадим воду туда в Крым, то фактически канал просто разрушится, и все, и канал просто придет в негодность, и фактически там просто будет катастрофа. Ну и сегодня наши сотрудники в Херсонской области поехали и отсняли, собственно, этот Северокрымский канал. Да, вот мы сейчас на наших экранах наших телевизоров видим Северокрымский канал. Это на материковой части Украины. Оператор поворачивает и показывает направление Северокрымского канала, направление оккупированного Крыма, где мы видим, что воды практически там нет. Северокрымский канал зарос травой. Вот это свежее видео с сегодняшнего дня с Херсонской области. И, собственно, да, вот что вы думаете по поводу возможной подачи воды в оккупированный Крым? Эта тема ведь мусолится уже очень давно. Нужно ли подавать воду? Я думаю, що це татари, кримські татари швидше знають відповідь на це питання. Хочу зауважити одну дуже цікаву річ. Після того, як виселили татар, почалися проблеми з водою. Я дуже добре знаю історію, чому передали Крим Україні. Чому? Тому що з моменту, коли виселили, то якраз почалася корозія ґрунтів. Бо татари, які жили в Криму століттями, вони навчилися, по-перше, добувати воду, і в цьому відношенні вони подібні на козаків, які селилися в степу на підвищеннях, де артезіанську воду добували. І друге, вони вміли її берегти. За час, коли переселенці приїхали з Росії, фактично заросли всі оці арики, всі оці речі і все. І вони все своє життя надіялися на дармову воду, яку фактично давала Україна. І тому з точки зору історичної справедливості, я бы воду не давал. Давайте сейчас подключим к нашей беседе, и я дам вам, вы также выразите свое мнение. Заместитель директора Института водных проблем Михайло Яцюк с нами сейчас на прямой связи по телефону. Михайло, витаю, слышите ли вы нас? Доброго вечера. Да, как вы считаете, реально ли пустить воду в Крым через Северокрымский канал, и с какими последствиями можно столкнуться? Ну, по-перше, воду пустити, мабуть, реально, але для цього потрібно провести дуже велику кількість чи серію заходів підготовчих. Тому що ми знаємо, що із цієї довжини каналу працює тільки 2/3. 1/3 не працює. І на те, що не працювала багато років, її треба підготувати, тому що ми можемо отримати дуже величезні збитки. І не просто збитки, а вивести з ладу канал на довгий період. Тому потрібно підготувати його для прийому води. І якщо говорити про цей період, то він дуже непідходящий, тому що ми входимо в зиму, а канал не передбачений працювати в осінньо-зимовий період. Він передбачений відповідно до правил експлуатації, його робота ефективна в період вегетаційний, скажімо так. Спасибо. Михайло Яцюк, заместитель директора Института водных проблем, был с нами на прямой связи по телефону. И действительно, многие эксперты говорят о том, что еще до оккупации Крыма Северокрымский канал уже пропускал 30% воды. А после оккупации Крыма и сейчас он и вовсе пропускает и пропустил бы более 60% воды. И действительно может вовсе разрушиться, если пустить воду через Северокрымский
Северокрымский канал. Так говорят, по крайней мере, эксперты, в том числе и Крымско-Татарского ресурсного центра. Что вы думаете по поводу возможной подачи этой воды? На 3 складових вирішення, прийняття рішення щодо цього. Да, тільки у нас дуже мало дуже времени. коротко. Перше, це політична, і політики повинні чітко віддати собі, взяти на себе відповідальність за те, що вони думають робити, пускати чи не пускати. Перша. Друга, соціальна. Я особисто проти обмежень будь-яких електроенергії, води, ще чогось для українського люду, який живе сьогодні на окупованих територіях. Ну, у нас є Категорично проти. конвенція Женевська, да, і третя частинка це хорошо. технічно-екологічна проблема. Ось тут треба її врахувати, і якщо буде прийнято рішення таке, то на певні заходи повинні бути відпрацьовані про те, що говорять сьогодні професіонали з водоканалу. А как вы думаете, может ли подача воды через Северокрымский канал в Крым стать предметом каких-то возможных торгов с Российской Федерацией? Потому что многие, да, мы слышали, говорили, что якобы Россия может попросить украинскую власть подать воду в обмен, возможно, на освобождение политических заключенных и так далее. Можно ли воду через Северокрымский канал использовать в этом вопросе? В політичному плані це означає визнання того, що Крим є російським. Угу. І в цьому відношенні жодні жертви, жодні заручники, вони просто не враховуються. Це нерівнозначні позиції. Угу. Яким чином будуть переговори? Путіну взагалі не можна вірити на слово. Тобто, якщо йдеться про те, що він там багатоходовку придумав, то вибачайте, але я би зараз взагалі навіть на визволення Донбасу дивився би трохи скоса. Хай заплатить, тому що його треба відновлювати. Зараз це випалена земля. Це озлоблені люди, які отруєні руським міром. І вибачайте, але отримати собі тягар на голову через те, що Європа щось там хоче, і ще й вдобавок пустити воду, я на це не підписуюся. Юрий Ганущак, народный депутат 6-го созыва, Владимир Давиченко, координатор УФСАРИ-форум в Киевском региональном отделении Ассоциации городов Украины. Спасибо вам большое. А мы завершаем первый блок программы «Бугунь». Смотрите буквально через 5 минут информационную программу «Заман» на украинском языке. Не переключайтесь, после у нас в студии будет заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ильми Умеров, Корушкенджи Дослар. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты наших эфиров.